А ось тут 3-1 вихід може бути у Краматорська. Грінь, момент. Не вдається кинути, ось тепер гол. Жвачкін 1-0. Перша шайба Краматорська в історії, в більшості. Кременчук занадто захопився своєю атакою у меншості і прогавив вихід 3-1. І здавалося, що Грінь загубив момент для китка, але другий шанс виник, нам показують Столяренка, але закинув, по-моєму, Жвачкін.